так, дійсно, доволі гучна новина була, пов'язана із замахом, який готували на президента України Володимира Зеленського. І у Польщі і нині триває слідство щодо чоловіка, якого підозрюють в причетності до організації замаху на Володимира Зеленського. За даними польських правоохоронців, затриманий за власною, увага, ініціативою, вийшов на зв'язок із спецслужбами Росії та передав інформацію про безпеку в польському аеропорту Жешу. Ця інформація мала б допомогти влаштувати замах на українського президента під час його прильоту до Жешова. Служба безпеки України заявила, що польський громадянин співпрацював з головним управлінням головного штабу Збройних сил Росії. Це колишнє ГРУ. Наразі затриманий перебуває під вартою. Цікаво, до слова, не знаю, як так пересічний поляк міг зв'язатися із представниками російських спецслужб. Це кому ж треба телефонувати і говорити, я хочу влаштувати замах і пропоную вам влаштувати замах на президента України. Утім, навіть говорити будемо не про цю історію, а про більш глобальні, насправді, теми. А глобальна тема полягає в тому, що досі, попри те, що 2,5 роки повномасштабної війни триває, і про те, що ніби Європа почала прокидатися і в повній мірі осягати загрозу, яка йде від Росії, російська агентура, кілери та шпіони ще досі дуже вільно почувають себе на теренах, зокрема, Європейського Союзу. Про це і не тільки говоримо сьогодні, зокрема, з Олексієм Їжаком, експертом Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Олексію, вітаю вас. Вітаю вас. Одразу згадується історія з пілотом, який російським пілотом, який продав в Україні бойовий гелікоптер. Так, тоді цей військовий перегнав його, отримав, якщо не помиляються, 500 000 євро. Йому пропонували залишитися в Україні, подекуди навіть пропонували, як твердили, навіть долучитися до лав сил оборони. Утім, він вирішив поїхати з України, приїхав до Іспанії. Як твердить українська розвідка, навіть зв'язався зі своєю колишньою дівчиною на території Російської Федерації. Як фінал, був розстріляний 6 куль в притул, а потім його тіло кілька разів переїхало автомобілем. Але не те, що ми шкодуємо за цим чоловіком. Ми, скоріше, говоримо про те, що така ситуація стала можлива на території європейської країни, ще й такої суттєвої, як Іспанія. От наскільки це показовий випадок? Якщо російська сторона захоче вбити когось на території Європи, можемо говорити про те, що в них для цього механізми досі залишились? Залишились, але в них є той кілер, який сидить у Німеччині, і поки вони його не витащать звідти, їм важко відправити когось такого високої якості. А те, що на аутсорсингу, там дуже багато механізмів, можуть заплатити, може людина зникнути. Звичайно, цього дуже багато на рівні звичайного такого цілеспромогного бандитизму. Але через цей механізм, мені здається, все ж таки важко дістати високих політиків, високих бізнесменів, впливових людей. Таких просто показова страта. Так, на це у них, напевно, є можливості. І тут просто такий випадок, коли людина дуже ризикувала, поїхала до Іспанії, вирішила жити як в Європі. Той випадок, коли дуже вдала ціль для показової страти виявилася. Незахищена, розслаблена і гучна. А загалом то є і кілька етапів було боротьби з цим. Європа дуже активно бореться. Я не слідкую за конкретними цифрами. Десь восени минулого року були повідомлення, що з початку широкомасштабного вторгнення 600 дипломатів було під яким розвідників, які працювали під дипломатичним прикриттям, взагалі під офіційним дахом, було вислано з Європи. Вони на росіяни набрали інших, були повідомлення, що з Латинської Америки перекинули багатьох там агентів, щоб відновити цю мережу. Ну і звичайно, у потоку біженців дуже багато людей, які там, які туди потрапляють. Але ж знову ж таки, якість, я думаю, все ж таки завдяки тим діям, які європейці здійснили, якість цих мереж вона знизилась. Вони дійсно можуть вбивати більш простих людей, але я не думаю, що в них зросла можливість для вбивства політиків і бізнесменів.
Маємо змогу долучити до нашої розмови ще й Віктора Ягуна, генерал-майора запасу Служби безпеки України, заступника голови Служби безпеки України у 2014-2015 роках. Вітаємо. Доброго здоров'я. Пане Вікторе, згадав, якщо вже пан Олексій якраз цього кілера російського Красікова, так, який нині сидить в німецькій в'язниці, саме на нього пропонували, ну, наскільки ми розуміємо, ймовірно, пропонували обміняти Олексія Навального, так, і підтверджив сам Путін, що розмови про обмін Навального йшли до того, нібито в них участь брав російський олігарх Абрамович, і от потенційним кандидатом на обмін мав стати якраз цей російський кілер, який свого часу вбив командира чеченського після його еміграції, після російської окупації Чеченської Республіки. Пане Вікторе, а навіщо Путіну от цей кілер, чим він так важливий, так, що навіть, ну, давайте будемо відверті, напевно, одного з найбільш яскравих російських опозиціонерів, який знаходився на території Росії, Навальний, так, навіть його Путін був готовий обміняти для того, щоб витягнути цього вбивцю. Ну, цей вбивця – це кадровий співробітник російських спецслужб. Будь-який кадровий співробітник російських спецслужб, який перебуває в в'язниці, він є таким маркером того, що Росія зневажливо ставиться до своїх офіцерів. І якщо вони будуть посилати когось іншого на завдання, то той може просто або не виконати завдання, або не повернутися з цього завдання. Ну, тобто мотивація буде нижче нульової. Тому в будь-якому випадку, коли так стається, не вбивство, там, не загибель, а власне, коли співробітник спецслужби опиняється за ґратами, то спецслужба мусить зробити все, щоб його звідти витягнути і показати своїм офіцерам, що вони будуть боротися за них до останнього. Ну, це така просто традиція є. Тому що якщо просто так розкидуватися офіцерами, наступні офіцери просто не будуть виконувати завдання. Пане Вікторе, попрошу ще прокоментувати ось цю історію з затриманням на території Польщі чоловіка, який нібито брав участь в підготовці замаху на президента України Володимира Зеленського. Ми пам'ятаємо, як і сам президент розповідав, що не менше 10 випадків було вже замахів на нього, але все це було ближче до початку війни. Після того, що не менше в публічному просторі була певна пауза. Що могло статися, що росіяни вирішили знову спланувати вбивство верховного головнокомандувача, чи президент, в принципі, ну, бажання його ліквідував вбити, да, воно перманентне у окупантів? Ну, бажання вбити президента Зеленського, воно залишається на високому рівні. Вони ніколи цього не будуть полишати. Для них є яскравий приклад Дудаєва, якого вони, незважаючи на те, що вже фактично війна була там виграна, там, і його смерть нічого не вирішувала, вони довели те, що вони почали там ще самого початку цієї війни до кінця. Тобто вони, якщо за щось беруться, вони намагаються довести це до кінця. Наскільки їм це вдасться, подивимося. Що стосується саме цього замаху, там є суттєвий момент. Крім того, що це поляк, який ініціативно вийшов на російські спецслужби. Ініціатива розслідування по ньому і взагалі інформація про те, що він є на території Польщі і пропонує свої послуги, прийшла від Служби безпеки України, і тільки після цього поляки включилися в розслідування, ідентифікували його і затримали. Розумієте, тобто це говорить про що? Про те, що рівень професіоналізму наших спецслужб фактично давно вже вийшов на рівень кращих спецслужб світу. І ми, отримуючи інформацію, інформуємо наших партнерів і таким чином забезпечуємо і свою перемогу, і допомагаємо їм. На цьому фоні треба згадати і ініціативу з нашої сторони, коли ми передали інформацію по намаганню Російської Федерації через колишнього громадянина України Медведчука вплинути на вибори в Європарламент. Так само інформація, початок розслідування був ініційований з нашої сторони, Служба безпеки передала інформацію чехам, чехи Бельгію і так далі. Це пішло вже таким каскадом, і інформація зараз розслідується майже у всіх країнах євроспільноти. Тобто ініціатива таких от речей все ж таки стоїть за нами.
от щонайменше за версією Служби безпеки України, ось цей поляк, він сам вийшов на російські спецслужби, а от ті, хто працює на них регулярно, хто вони? Давайте поговоримо про це трохи далі. Пане Олексію, Олексій Єжак, нагадаю, з нами. Ну, ми знаємо, що є легальні розвідники, скажімо так, ті, хто працює в дипломатичних установах, ті, хто працює в культурних фондах. У російській православній церкві, наприклад, на території Європейського Союзу є ще шпіони, так би мовити, нелегали, так? Це які можуть мати абсолютно будь-яку професію, нібито мати легенду про те, що вони дуже давно мешкають на території тієї чи іншої країни. Загалом, от після тої масової висилки російських дипломатів, яку ми пам'ятаємо, ну, а дипломатичний корпус, він завжди має в своєму складі так кадрових розвідників, і це, в принципі, напевно, не тільки в Росії, так. Утім, після цієї масової висилки з Європи, заслання, коли відправили цих дипломатів, російські, так би мовити, агенти, російська агентура, російські шпигуни, хто вони? Я думаю, там дійсно був сильний удар нанесений, і система припинила працювати. Це видно із того, яке було таке легке здивування росіян, коли все ж таки проголосував Європейський Союз за допомогу 50 мільярдів, там 4 роки цей фонд на початку року. А потім ще більше здивування, коли Сполучені Штати проголосували. Це говорить про те, що все ж таки почистили, і те, що там залишилось, я не виключаю, що можуть бути різні там люди, які у такому режимі очікування якихось там завдань, але ж невідомо, як воно спрацює. І мені здається, що якщо говорити про дуже високий рівень, то можливо його і не існує, а просто росіяни намагаються користуватись природними здібностями людей. Ви знаєте, от як говорили, що кота не можна дресирувати, можна використовувати його здібності і його рефлекси. Якщо людина хоче грошей, або в щось там вірить, або хоче виграти вибори, нею можна користуватись. Я думаю, основний персонал такої серйозної агентури російської, це саме от всередині Європи, якщо говорити, не такі от Штірліці, а саме європейські політики, європейські бізнесмени. Я думаю, це саме такі люди, які просто чогось хочуть, і росіяни їм допомагають, і ці люди думають, що це достатньо безпечно. Можливо, воно так і було безпечно, але я не вірю, що взагалі така система, така мережа шпигунська, яку вони готували 20 років, саме вона зараз працює. Вона є, але вона не працює. Або вона була, але вона вже свій пік своєї ефективності пройшла. Проблема у тому, що росіяни дуже вміло можуть користуватись звичайними тенденціями. От вони прогнозують, вони бачать, що є тенденція, потім вони загострюють будь-яку проблему і знаходять людей, які можуть на це вплинути. Ну там, тут я вже не можу сказати, що це за система, як виходить так, що завжди знаходяться люди, які повторюють, умовно кажучи, російські наративи. Я не знаю, навіщо вони це роблять. За гроші, дурні, корисні. Ну, давайте ідіоти, ми про це взагалі ідіоти. Окремий прошарок. Так, ми про них до слова можемо ще поговорити згодом, бо до цього прошарку іноді мають певне відношення і політики, до того ж, ледь не найвищих щаблів у тих чи інших країнах. Зараз, от до пана Віктора, в мене є питання. Ми зараз поговорили про агентуру російську в Європі. Як з нею боролися? Ви були заступником керівника Служби безпеки України у дуже складний період, у 2014-2015 роках. І розуміємо, що після певної Революції Гідності оця проблематика насичення українських спецслужб, зокрема і силових відомств російською агентурою, так, і тими, хто, ймовірно, зливав інформацію росіянам, вона була дуже гострою. Як доводилося вичищати так ці конюшні, скажімо так? Ну, насправді, після 14-го року, після Революції Гідності, значна кількість тих, хто був противником самих подій в Україні, служба фактично пройшла самоочищення. Значна кількість з них просто звільнилася, там, хто на пенсію, хто, частина з них, ми знаємо, в Криму, в Донецьку, Луганську перейшла на сторону ворогів. Ну, але зрозуміло, що ті, що були на
контролів і на зв'язку з російськими спецслужбами, вони пішли в так зване підпілля, відверто не проявляли свою сутність. Ми знаємо про тих, кого ми там викривали. Ну, що робити? Приходилося активізувати внутрішню безпеку, приходилося проводити певні спецоперації, там навіть провокаційні такі, знаєте, там з передачею інформації, яка потім отримала продовження, і вона випливала десь там ворога. Тобто дуже багато таких багатоходових речей було. Але ще раз наголошую, що дуже багато моментів ми просто тоді, ну, можливо, опустили, тому що надзвичайно величезна була проблема по збереженню самої структури служби, по відтворенню тих підрозділів, які опинилися в окупації або були фактично розгромлені. Це і Кримське управління, і Донецьке, і Луганське. І в деяких місцях нам просто приходилося з нуля починати. Якщо ми створювали якісь підрозділи досить потужні, які мали працювати проти ворога безпосередньо, то приймалося рішення про зарахування в ті підрозділи людей, які або мінімально, або майже не жили при Радянському Союзі. Тобто це тоді на 14-й рік це виглядало так, хлопці по 25, по 30 років, не більше. Тобто таким чином ми намагалися відсторонити ту частину співробітників, які могли бути гіпотетично заражені, грубо кажучи, тим так званим «руським міром». Тобто багато було моментів. Але я втішений тим, що ця боротьба з агентурою в середовищі служби не була припинена. Вона була підхоплена і продовжується до сих пір, тому що, на жаль, це боротьба, яка триває роками, якщо не десятиріччями. І саме зачищення спецслужби – це така досить потужна справа. І сподіваюся, що в майбутньому таких випадків, як агентура в середовищі наших спецслужб, агентура ворога, буде неможливою. Я пам'ятаю, пане Вікторе, як на початку повномасштабного вторгнення звітувала Служба безпеки України, що, наприклад, на території української столиці, в Києві, знаходилися сплячі агенти російські. Ну, принаймні, так їх називали. Так? Вони заїхали хтось за кілька місяців, хто навіть за кілька років до початку повномасштабного вторгнення працювали, жили поруч з нами і просто чекали на той момент, коли треба буде виконати певну брудну роботу. От чи є можливість взагалі відслідкувати переміщення і відправку таких от сплячих агентів на територію, наприклад, нашої держави під час повномасштабного вторгнення? Ну, я розумію, зараз їм складніше, утім, просто, ну, коли уявляєш, що в теорії дехто зі сплячих цих російських агентів може просто зараз ще там ходити поруч із тобою, там, да, або в густонаселених місцях громадських, від цього стає трошки не по собі. Чи можемо повністю якимсь чином цю небезпеку викреслити, чи вона буде постійно в незалежності від того, як довго триває війна? На жаль, вона буде постійною. Нам просто треба бути пильними, і спецслужба, все, що вона може зробити, вона мінімізувати можливість втрат від цих ворогів, може, не більше. Тому що ворог завжди працює і через соцмережі, і через якихось своїх досить потужних агентів, які там знаходять якихось людей. Вони працюють з тими списками проросійських структур, які були на території України, ніхто нікуди не дівався. І, на жаль, є ті люди, які готові іти на контакти з Росією. Вони, не знаю, матеріальна, ідеологічна якась складова в їхніх діях, але вони все одно є. Інша справа, що робота спецслужби допомагає не допустити критичних моментів, і ви бачите, що на території України не було значних там диверсій, провалів, підривів якихось там підприємств із середини. І це говорить про рівень професіоналізму наших спецслужб.
І ми дякуємо, безумовно, тим, хто не зрадив, скажімо так, клятвам, не зрадив присязі, тим співробітникам Служби безпеки України, які попри все залишилися вірними народу України на початку повномасштабного вторгнення. Дякую. Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України та заступник голови СБУ у 2014-2015 роках долучався до нашого ефіру. Пане Олексію, якщо говорити про спроможності і нашої розвідки, так, от ми сьогодні говорили про російських агентів на території Європи і на території України, утім розуміємо, що і наша розвідка посилюється, і ми говоримо навіть не лише про диверсійні дії, а й про, зокрема, інформаційні певні спеціальні операції та отримання певних даних. Ми у попередній частині цього ефіру говорили про ось цю гучну справу, яку пов'язують із заступником міністра оборони окупантів Шойгу, так, найбільш гламурним військовим Російської Федерації. Головне ж управління розвідки твердить, що там не лише справа в хабарі, які він брав, і не лише за це його відправили за грати, а ще й через те, що саме до його документації секретної змогли отримати доступ українські розвідники. Я б хотів про цю динаміку поговорити. Так, за 2 роки повномасштабного вторгнення, наскільки змінилися наші підходи, так, і наскільки спроможності української розвідки, української агентурної мережі, ймовірно, і в стані ворога, вони набули сили? Ну, це безумовно змінюється і приходить. Ну, тут значний ефект у тому, що багато структур просто прийшли до тями. Багато хто не вірив, що таке станеться і доведеться воювати. Багато, можливо, хто дивились не у той бік, шукали шпигунів не з того боку. А тепер розуміло, що Росія. Наскільки це ефективно? Ну, я і таким індикатором, наскільки це ефективно, ну, можна сказати, що все ж таки розвідувальна частина в таких операціях, як очищення Чорного моря від ворожих флотів і ті удари, які там здійснювались і в самому Криму, на Суходолі, і в морі, це там дуже висока складова розвідки. Значна, звичайно, складова і допомоги, що стосується, я думаю, такої, ну, комп'ютерної і супутникової розвідки, скоріше за все ж таки ми більше покладаємо зараз на партнерів. А от те, що стосується агентурної розвідки в Росії, я думаю, тут є дуже великий прорив. І я думаю, в аналітичній роботі і у загальненні тієї інформації, яка йде з Росії, і планування операції, там теж дуже великий прорив. Тому що ми бачимо, наскільки ефективно все ж таки вражаються нафтопереробні заводи і певні інші підприємства. Там вже справа не у тому, що великою вибухівкою треба підірвати все, а треба влучити в конкретне місце цього заводу, яке виводить його з ладу на тривалий термін. Таке без розвідувальних можливостей отримати, ну, зробити неможливо. І навіть самі деякі операції, ну, невідомо, звідки злітають дрони з території Росії чи з території України. Тому тут, ну, просто ми бачимо, що великий і потужний крок був зроблений. Пане Олексію, ви сьогодні згадували тих, кого називають російськими агентами в Європі, зокрема політиків, так? Ну, я зараз пропоную навіть не обговорювати когось конкретного, утім, якщо ви захочете навести приклад, то будь ласка, звісно. Утім, завжди, коли ми говоримо про те, що хтось хтось на користь Російської Федерації щось говорить в Європі або говорить проти підтримки Збройної України, наприклад, тощо, ми завжди звикли думати, що ця людина щось за це отримає. Утім, іноді ми не замислюємося над тим, що це може бути питання, наприклад, того ж компромату, який могли дістати ті самі російські шпигуни в Європі. Загалом, якщо ми називаємо когось, ну, умовно, наші глядачі називають когось в Європі російським агентом, когось з політиків, як ви вважаєте, які важелі впливу на нього можуть бути діяти, так? Це виключно питання грошей, наприклад, або за рахунок, наприклад, російських шпигунів у Європі, Кремль міг заволодіти і іншими якимось важелями тиску. Ну, якщо говорити загалом, я думаю, от на мою думку, російське керівництво, воно більше вірить у політичні вбивства, у компромат і підкуп, ніж у ядерну зброю. Тому вони цими інструментами завжди користуються. Але коли ми говоримо про російських агентів,
в Європі. Тут все ж таки треба конкретно говорити, що є агенти. Якщо там є, звичайно, є люди, які під фіксацію, там під запис сказали, що вони готові працювати проти своєї країни для того, щоб допомагати Росії. Я думаю, таких насправді небагато. Але є шари європейської політики, це демократії, які були розпочаті ще в 70-ті роки Віллі Брандтом з його східною політикою, коли просто вважали, що такою співпрацею Європа робить Радянський Союз краще, його наближає до цивілізації, і це добре. Тому таких політиків дуже багато в Європі, які просто вважають, що треба працювати з Росією для того, щоб зробити Росію краще, вона не є безнадійною. І це відбувалося аж до останніх років. От останнього року багато було людей в Європі, які вважали, що з Росією треба працювати для того, що вона, тому що вона не є безнадійною. Це такий шар, ну це не агенти, це просто люди, які вірять, дуже повільно думають, просто дуже повільно обробляють інформацію і не розуміють, що відбулося в Росії за останні роки. Ну, але пане Олексію, я перепрошую, я просто... Ну, давайте, да, завершіть, будь ласка. Да. Потім вже йдуть бізнес, ну, я думаю, бізнес за великим рахунком, він так само є частиною цієї політики, ось політик Віллі Брандта, який зараз припиняється, які просто бачили в цьому, ну, великий сенс у співпраці з Росією у великому бізнесі. А от решта – це компромат і гроші. Але компромат, як, тому, от, компромат якого, гроші... якого штибу може це бути, так? Ну, от, ну просто, от, якщо уявити, що таке компромат, якого рівня він має бути, щоб, наприклад, політик як там першого рангу якоїсь країни, там, да, відомий в Європі, почав говорити тезами, які необхідні для російської пропаганди. Ну, я думаю, щоб заговорити тезами, там достатньо і не такого вже компромату, тому що багато політиків, я думаю, вони просто не вважають, що це щось небезпечне. Ну, сказати щось таке, що говорить Путін, для того, щоб уникнути певного ризику. Я думаю, справді, дійсно, такого компромату, який змушує людей щось робити, вже залишилось мало. Колись там говорили, що політика можуть вбити, якщо його... застукали із живим хлопцем або мертвою дівчиною. Зараз навіть це вже не працює. Я думаю, що компромату реально може стосуватись або великих грошей, або великої корупції, або, ну, дуже неприглядних речей, які людина могла здійснити. І головне, я думаю, це зв'язки з злочинним світом, у тому числі російським. От на цьому, я думаю, ще працює, ну, високий рівень корупції. Але це ну, зменшується вага корупції, тому, я думаю, там насправді комплекс інструментів, гроші, корупція, ну і просто небажання людей виходити із зони певного комфорту. Але такої чи корупції, я думаю, не існує. Дякую, пане Олексію. Насправді дуже цікава розмова. Олексій Єжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, долучався до нашого ефіру. Ну, а тим часом маємо змогу продовжити цю розмову вже з Олександром Мусієнком, керівником Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаю. Вітаю вас. Я б це питання останнє хотів би і вам адресувати перед тим, як будемо рухатися далі. Насправді, от як ви вважаєте, компромат якого ж типу, так, якщо ми говоримо, що компромат може бути одним з важелів впливу на тих чи інших європейських політиків з боку Російської Федерації, компромат якого ж типу це може бути? Ну, він буває абсолютно різний, насправді, розумієте? Він може бути від того, що відомі якісь персональні зв'язки, або, скажімо так, те, що політики не хочуть афішувати якісь гріхи, починаючи з молодості. Розумієте, зараз в суспільствах, особливо демократичних, це ж не Росія, там чутливі до будь-яких дій. І навіть зараз, якщо підняти якісь гріхи минулого, будь-які, вони можуть негативно вплинути на імідж і репутацію тих чи інших політиків. Так само, звичайно, намагаються вишукувати компромат, скажімо, зв'язків, які можуть мати ті чи інші політики з певними колами. Ну, це абсолютно різні кола, які могли бути в минулому, але зараз ці зв'язки вони можуть зіграти в мінус. Те, що там намагаються так само вишукувати різне, там, в тому числі підставляючи і звинувачуючи в сексуальних домаганнях, у якихось зв'язках,
Ну, згадайте, наприклад, дивну справу, яка була зі Стросканом. Це такий цікавий кейс, так, в готелі, де він начебто був з коханкою, це був голова Світового банку в свій час. І потім це коштувало йому дуже серйозної репутації. І таких випадків багато. Чутки про те, що Росія збирає компромати, коли якісь політики, колись будучи, фактично ще не маючи статусу політиків, а перебудучи в інших статусах, відвідували Росію і могли з кимось зустрітися або не якось не так себе повести. Наступне, чим намагаються компрометувати, це зв'язками і підкупом фактично. Тобто колись в свій час хтось через треті руки міг допомогти, що ці політики навіть тоді і не підозрювали, що вони мають справу з російською агентурою замаскованою. Або робили вигляд, що не знають цього, закривали очі на справжні наміри того, що не знали, що їх там намагаються спонсорувати, надати їм якусь вигоду, саме ті, де стирчать вуха, вибачте, саме російської агентури. Це теж. Тобто маса різних факторів, яким чином намагаються знаходити якусь переписку, проникати в соцмережі, в месенджери, компрометуючого характеру, зв'язки там, які можуть бути і так далі. Все це демонструвати на світло і використовувати потім як компромати. Тобто збирають різними способами, вони працюють. Плюс намагаються засилати так само Росії і своїх шпигунів, які пробираються десь у владні там кабінети, працюють асистентами, помічниками і потім збирають так само, ну, шпигуючи певну інформацію, яка, скажімо, дає потім можливість шантажувати. От, пане Олександре, до слова, ми зараз обговорювали ймовірний замах, так, замах, який готувався на території Польщі на президента України Володимира Зеленського. І тут, напевно, варто згадати, що ще в лютому чи в січні голова української розвідки Кирило Богданов говорив, що саме навесні Росія може вдатися до того, що спробує вбити кількох, як він сказав, цитую, відомих українців. Так, тоді розмірковували ми, хто це може бути, чи буде це політики, чи військові керівники, чи лідери там суспільної думки, так, громадської. Врешті бачимо, що да, один з замахів, ймовірно, ціллю був Володимир Зеленський. Хто ще може бути? Ну, давайте так, військове керівництво, це зрозуміло. Окей, так, тут дійсно, ліквідувавши, вбивши когось з військового керівництва, ти точно зможеш досягти певних успіхів, так, ну і внести певний розбрат у військову складову. Якщо не військові, то чи є ще люди, які мають почувати себе в небезпеці саме за рахунок того, що на них можуть полювати російські спецслужби? В Україні, я маю на увазі. Бо знаєте, в небезпеці себе краще не почувати, краще просто не забувати про засоби, заходи безпеки, не нехтувати ними, я би сказав так. Тому що постійно жити в небезпеці, це, знаєте, може закінчитись тим, що розвивається певна манія. А я думаю, що у нас ця манія не розвинулася ні в кого, не починаючи від президента, не закінчуючи у військового керівництва, у інших. Тому що замахів і невдалих спроб замахів було багато, ну, зі зрозумілих причин. Дуже добре спрацювала наша контррозвідка і правоохоронці не дали це реалізувати. Насправді викликів багато, тому що попри те, що навіть якщо ти знаходишся десь в тилу, не поблизу лінії фронту, це не означає, що ситуація аж настільки нічим не загрожує. І вона загрожує, скажімо, для, якщо ми не беремо військових і політичних лідерів нашої держави, то в тому числі і для так званих лідерів суспільної думки, для людей, які роблять багато в інформаційному, медійному полі, це теж треба розуміти, бо в інформаційному полі триває війна, проводяться інформаційно-психологічні операції і так далі. Ну і це поле битви, яке недооцінювати не варто, тому що це так само, там так само йде змагання і фактично це, скажімо так, ворогові дошкуляє. Є певні постаті, які їм дійсно, скажімо так, як кістка в горлі, які їм не подобаються, які проводять певну діяльність, безумовно, і це громадські діячі, це медійники, експерти, вони так само можуть бути під загрозою. Всі, хто, скажімо так, на виду, хто докладається до перемоги різним способом, хтось безпосередньо виключно у військовий,
хтось іншими засобами, медійними, зокрема, інформаційними, політичними, дипломатичними, вони всі так чи інакше під загрозою, я можу сказати. Тому, власне кажучи, скажімо, не треба забувати про виклики, які є, і дії, які хтось може сприймати як за якусь там зайву обережність, вони не зайві для тих людей, які розуміють, що вони реально, ну скажімо так, на війні, і вони реально на передовій цієї боротьби, де б вони не були, чи на фронті, чи в тилу. 100%, пане Олександре. І говорили сьогодні посередковано про можливості української розвідки. Так, агентурну мережу мають не лише росіяни там, да, на території Європи, і на початку повномасштабного вторгнення мали розгалужену на території України, як ми обговорювали з колишнім заступником голови Служби безпеки України Віктором Ягуном. Нині суттєво, наскільки я розумію, просунулася українська розвідка не лише в питанні диверсій та атак дронами, наприклад, так, а в доступі до ворожої інформації, в доступі до механізмів проведення спеціальних інформаційних психологічних операцій і навіть до ліквідації зрадників, як на окупованій території, так і на території Російської Федерації. Тих, хто зрадив або присязі, або українських політиків, які після того перейшли на бік ворога. От про цю динаміку, так, про те, як, які нові механізми опанували українські розвідники та ті, кого, ймовірно, в майбутньому будуть називати новим українським Масадом. Тут, я думаю, не варто вдаватися в деталізацію зайву. Я можу лише сказати, що, безумовно, спроможності українського розвідспівтовариства дуже посилилися. Дуже посилилися, і вони посилилися як в співпраці з нашими партнерами стратегічними, в тому, що є комунікація, взаємодія і нам допомагають. Так вони посилилися і, що дуже важливо, в підривній діяльності по відношенню до нашого ворога. В тому, що ми бачимо, починаючи від певних диверсійних заходів і операцій, які проходять не тільки на окупованих територіях, а проходять безпосередньо і на території Росії, починаючи від, скажімо так, найтаких, які комусь здаються простішими, підпали якогось обладнання залізничного, там релейних шаф, тепловозів, пошкодження залізниці, логістики, підривів чогось, підпалення гелікоптерів, те, що відбувається доволі таки часто, і ми бачимо зараз, закінчуючи тим, що йде гра більш стратегічного масштабу, яка спрямована на те, щоб у ворога спричинити певну паніку, хаос всередині, роз'єднати, грати на розбрат там так званих кремлівських еліт і так далі, до операцій іншого характеру. І тут можливості дійсно посилюються, я думаю, що будуть тільки зростати. Партнери допомагають тому, аби можливості розвідспівтовариства України підвищувалися. І якісно, і кількісно, в принципі, тут успіхи є, я думаю, в майбутньому ми ще побачимо. А щодо окремих операцій, які носять такий чутливий характер, я думаю, що прийде час, з роками, там, через десятиліття буде це опубліковано, ну і ми будемо всі від цього в захваті. Ну і про діяльність російських спецслужб на території вже Росії, пане Олександре, хотілося б. Неодноразово чули тези про те, що нині Путін спирається саме на підтримку російських спецслужб. Там сам як виходець, так, з КДБ, з ФСБ. Утім, тим самим очільників і ФСБ, і очільника Служби зовнішньої розвідки, деякі аналітики, зокрема аналітики Bloomberg, розглядають ледь як не тими, хто може врешті організувати певний заколот проти того самого Путіна. Наскільки зараз єдина оця верхівка кремлівська, тобто у контексті політичної верхівки, яку представляє Путін, і верхівка силовиків, про яку представляють лідери там того самого ФСБ, СЗР тощо? Ну, вони не єдині. Це точно. Я можу сказати, що єдині, в принципі, більш-менш єдині – це зовнішня розвідка і ФСБ. Вони, в принципі, комунікують. Якщо ми говоримо навіть про те ж ГРУ, головне розвідуправління Генштабу російської армії, там дещо інші підходи і там, скажімо так, дещо інша діяльність. Ну, це конкуренція. Конкуренція і за гроші, конкуренція і за впливи на ситуацію, і за управління тощо. Тобто це, власне кажучи, про це. Але я би також сказав про те, що є фактор військових. Насправді,
вони зараз ведуть боротьбу із Шойгу, із міністром оборони Росії, от якраз ці табори спецслужб, силовиків так званих, які борються за вплив, за розподіл фінансів, за розподіл ресурсів із Шойгу. І я думаю, що арешт Іванова, заступника міністра оборони Росії, в звинуваченнях про корупцію, це не просто про корупцію. Все ж таки, це більше про боротьбу за впливи, і це сигнал якраз від силовиків, від ФСБ до Шойгу, що проти нього так само йде боротьба. І побачимо, яка буде відповідь від них, тому що що сталося в російській зараз історії новітній, що чи не вперше, фактично, табір військових намагається кинути виклик силовикам. Такого раніше не було. І отут я бачу лінію розколу. І отут боротьба між ними, вона, я думаю, буде наростати. Пане Олександре, ну і ми сьогодні, звісно, основною темою наша була діяльність російських спецслужб на території Європи. І з цього ми починали. І одразу пригадую засідання колегії ФСБ за керівництвом того самого Путіна, де він віддав наказ знайти усіх, як він казав, зрадників, де б вони не знаходилися. Тобто, ну, де-факто дав наказ вбити тих, хто, ймовірно, втік, або, скажімо так, кого путінський режим вважає зрадниками, і хто знаходиться на території, наприклад, європейських країн чи за кордоном, їх знайти і їх вбити. Хто нині може опинитися під найбільшою загрозою? Так, ми знаємо, що російські шпигуни, хоч іноді і невдало, і не на смерть, утім, намагалися троїти, так, і в тому самому Солсбері, наприклад, тих, хто, як кого Путін вважає зрадником, так, і хто зрадив присязі і поїхав з території Росії. Ми знаємо, що нині на території Європи є велика кількість представників російської там політичної еміграції. Як ви вважаєте, так, кого в першу чергу мав на увазі Путін, коли говорив на колегії ФСБ знайти, де б вони не знаходилися, і, як він сказав, дати їм по заслугам? Ну, насправді кандидатів може бути багато на це. Тому що, я думаю, знаєте, я би сприймав цю заяву Путіна не через те, що він наказує знайти. Тих, кого треба знайти, вони давно шукають і намагаються підібратися. Ну, там є такі знакові постаті ще. А от я думаю, що це було радше попередження на майбутнє, оскільки все ж таки ситуація, вона буде погіршуватися для Путіна і для Кремля, оскільки неодмінно, і це невідворотні фактори, будуть з'являтися ті з її складу спецслужб російських, зокрема, і не тільки, які будуть намагатися шукати шляхи, яким чином спробувати домовитися з Заходом, передати якусь інформацію, оскільки вони не згодні, і вони зсередини бачать, що ця політика путінська, до чого вона призведе, зрештою, до краху Росії. І, ну, це, знаєте, як було в часи Другої світової війни. В оточенні Гітлера і командування Вермахту, і німецьких спецслужб теж були люди, які намагались вийти на якийсь діалог з тими ж британцями з точки зору обговорення, яким чином усунути Гітлера від влади і спробувати домовитися, зупинити війну. Тому що вони розуміли, що все йде по дуже поганому сценарію і, зрештою, закінчиться для Німеччини поразкою, що так і сталося. Тому є такі зараз в складі Росії так само. І я думаю, що Путін це відчуває, він це бачить. І таким чином це зараз застереження радше до майбутніх, що не робіть цього, тому що це вам може коштувати того, що вас десь там отруять, знайдуть, підірвуть і так далі. Почули. Дякую, пане Олександре. Насправді, будемо спостерігати, адже хоча і була масова висилка російських дипломатів, ну, а читайте шпигунів з Європи, там все одно залишилася розгалужена мережа. Думаю, що вона залишилася, ймовірно, вже не така розгалужена, але представники окремі є на території Росії. Треба, звісно, як ви сказали, не треба почувати себе постійно в небезпеці, утім про механізми безпеки, як себе обезпечити, пам'ятати варто. І дякую за це. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, долучався до нашого ефіру.